Завтра збудити? Сам стану. Знову фею шукати? Бабуся. Нічого не поробиш, треба їхати. Батьки вранці будуть, ночував би вдома. Здравствуйте. А де Мінька тьотюль? Та крутиться десь поблизу. А в хаті нема? Дід каже, що вдома не ночував. Знайдете, перекажіть, що прийшов додому негайно. Допомагати нікому. Добре, перекажемо. Thank you.
Дідько, Відько, ну сідайте швидше в машину. Мені ще людей на лісоповал відвозити. Оленко, кому кажу? Мінька, де? Так ти знову не їла. Ну-ну, поопирайся, підеш у мене на шашлик. Панькаюсь тут з тобою. Чого ж ти казишся? Чого ж тобі ще треба? Нема твого Мінька. Немай не буде. Забрали. Посадили в машину. Пропав. Відвика. Відвика. Сатана. Сатана. Що за базар? Я відпускаю цю відьму. Мінько ж поїхав. Степане, ти що не знаєш моїх жевжиків? Чого її сповістять тримати? Йому, а той втече. Ти обіцяв Василю, що місяць її протримаєш. Який місяць? Вона здохне через два дні. Скиглить по ночах, як дитя. Я прошу тебе заради мене. Потерпи. Що я дітям скажу, якщо вони дізнаються про це, га? Цей мотлах. Забери. На горбі його тягати. Корм залиш. Не послухав. Казав же Мінькові. Не приручай. Вирости. Куди її дінеш?
не вдома. Хочу бігти на вихід, щоб їхати до школи. А школа тут, поряд. Три рази через вулицю перейти. Як там фея? Не знайшли? Спитайте лісника, може він її бачив. Коли я вивчуся на лікаря, обов'язково поїду на село. Так, на село. І буду там лікувати людей, сільських трудівників. Можна? Почекай, Зварючу, ти скінчила, Ему? Так, Тетяна, хай дерегується. Зварючу, продовжуй. Бреш, не поїду. А ось і поїду. Навав я таких, через два дні втече. Це він втік, а я вивчусь і поїду. І взагалі, спочатку галстук хочеш зав'язувати. І підстрижись. Поки вона вивчиться, села вже не буде. Все буде. Заспокойся, Зваричев. І Ема вивчиться, і село буде, і все буде гаразд. Один, два, три, чотири, сім, 17,5. Нам тепер тут причаюватись треба. Я ось що у твоїй справі тобі скажу. Ти їм усім усміхайся. А то ти у нас он який. От вони й думають, що ти хочеш кожному у вухо заліпити. А ти посміхайся. Отак. Ти хоч здачі дав? Ну. Усе добре. Тепер найкращим другом на усе життя будеш. Головне, посміхайся. Вони, ми не любимо тебе, а ти посміхайся. Вони битися, а ти посміхайся. І так кінець кінцем і зрозуміють, що ти на них зла не тримаєш. Головне, посміхайся. Як? Ось так? Здрасте, Мінько. Лісник фею не бачив. Каже, якщо вона була б жива, то давно б у село повернулася. Але ти йому не вір. З хлопцями не задирайся, бо батько не пустить тебе до нас на канікули. Мій батя согне за Нюрою Городниковою. Думаю, що я нічого не помічаю. Може його засватати? Привіт тобі від Вітька і Сенька. Оленка. Хто хоче, нехай вдарить мене. Можете зв'язати руки. Та добре, живий вже, мир. Тримай краба.
13-й. Щоб до вечері, як Штик був вдома. Батько з матір'ю сидять, хвилюються, чекають, з голоду вмирають, а він піняється невідомо де. Ну, не шуми, він більш не буде. Не будеш, правда? Ну, так і що значить майстер? Ви, каже Ульяна Якимівно, до нашого цеху внесли якийсь світлий струмінь. З вашою появою у цеху конвалію повіяло. А я йому кажу, це ж мене в перукарні так надушили. Ось. А він каже, ні, Ульяна Якимівно, я відчуваю, у вас є чаруюче щось. Від лісової красуні, чаклунки, каже, фея. А я кажу, якби ти знав, як феї пахнуть, ти б 10-ю дорогою їх обходив. А що я таке сказала? Ти справді, батько. Не дуже потурай хлопцю. Йому від усього відвикати треба. Нічого страшного не відбувається, звикне. Тобі що ж, тут погано живеться? Ображає хтось, притісняє. А що ж ти хотів? Щоб син побачив, як рідну хату на дрова розбирають? Скільки коштує квиток до Корневища? Що? Скільки коштує квиток до Корневища? 90 копійок. Усього, дайте один. Скажи батькам, що дітям квитки не продаємо. Нехай самі підійдуть. Слідуючі. А якщо їх немає? Кого? Батьків. Я ж навтільки добираю. Не морочте мені голову, без дорослих не можна. Слідуючи. Ану, відгадай. Що перед тобою? Не знаю. А ти відгадай. Thank you.
треба викликати настроювача. Ми їй казали. Через тиждень він прийде. Це тобі не гармошка. Розкажи, чому і за що ти її так назвав? Руда фея. Тому, що вона руда, яких не було. І з'явилася як у казці. Я й не думав, навіть і не мріяв. Дивлюсь, вона. Як гарно ти кажеш про дівчинку. Я ніколи не чула, що хлопчики так тепло говорили про нас. Я про фею кажу, Емму. Про полювання можна робити висновки по малюнках давніх художників. Так, ось вони. Ви не втомилися? Ні. Потерпіть останній урок. Полювали в ті часи разом виключно чоловіки. Багато гинуло від гострих зубів і пазурів хижаків. Та не завжди повертались вони зі здобичу. Люди не могли зрозуміти причину своїх невдач, пояснити явище природи. Тому вони й шукали відповідь у надприродному. Вірили в усе. В дерева, у воду, в курчат. Наприклад, деякі вважали, що від якоїсь тварини залежить не тільки успіх на роботі, на полюванні, але й добробут, і здоров'я, і життя. Такі тварини називалися священними. По-науковому – тотем. Вбивати тотемну тварину заборонялося під страхом смерті. Їй чи її зображенню поклонялися, молилися, приносили жертви. Адже правда наївними були наші предки, а? А ось, наприклад, віра в духів. Ну що, ага, я ще нічого не сказала. Шаман, погляньте, яке дивовижне пір'я. Яскраве вбрання, страхітливий розпис обличчя. Відразу видно, з ним жарти погані. Там є ще один слайд. Ось це не той. Проєктор горить. Ой, відключіть його швидше. Ану, виходьте. Вимкніть світло. Світло, виходьте всі з класу. Швидше, що ви не чуєте, відчиняйте. Все, виходьте. Що тут? Димовка, провітри, да і все. І все? А чого ти посміхаєшся? Твоя робота? Шаман. Ваш улюблений колір. Ваше улюблене заняття. Кого вважаєте найкращим другом? Відкриваю очі, а фея губами лоскоче мені обличчя. Хайди, Клайван, верха на залежу. Поклянись, що нікому не розкажеш те, що ми тобі зараз покажемо. Зуб на холодець нікому на світі. Дивись, стоїть. Залізний, не ржавіє. Дюраловий. Сам ти дюраливий, залізний. Що ви там побачили, пацани?
Дивись, літак, бачиш? Ти, який літак? Я бачу. Справжній? Зміни не стоїть. Справжній – це діло. А ближче підібратись не можна? Навкруги болото. А взимку? Не замерзає. Одного разу на силу вибрались. Нічого-нічого. Скоро доберемося і тоді. Подивись, Гена, а чи парашка за ноги вішається? Гена йому каже, всі нормальні люди за голову вішаються. А Чебурашка відповідає, а чим же я дихати буду? Це потім, потім. Хороший ти хлопець, Мінько. Зробимо з тебе людину, хоч ти із села. Якби села не було, то і вас би не було. Ми вам усе даємо. А машини? А трактори? А літаки? Танки? Холодильники, ложки, м'ясорубки, що ви без них робили? Робив я ложки сам і їв ними. Знайдеться фея. Повернусь знову додому. Щоб батько не виступав, оженюсь на Оленці Боярниковій. Білий-білий сніг там був. Чого це ви? А Мінько дурниці мерзе. Які дурниці? Оженитись хоче. Це котрий? А оце. А, ну так він за все заплатив. Йому можна. Вінчається раб Божий, Мінька на прізвисько, шамани, раба Божа, Олена на прізвисько, руда фея. Питання до жениха. Кого вважаєте найкращим другом? Руду фею, тому що вона найдужніша в світі. Ваше улюблене заняття? Тепер не буде ходити такий гордий. А чого він дає ми пристав? Мало не стоїть фею. Гуляти лісом з феєю. Улюблений колір. Рудий. Брешеш, отрок. У книзі жовтий і чорний. Більше не заявлюся. Всі набридлі. Хай роблять зі мною, що хочуть. Досить доусміхався. Слово їм більше не скажу про фею. А літака, Оленко, в них немає. Я перевірив. Все вони брешуть. Їсти хочеш? Хочеш їсти? Що, голова болить? Болить голова? Ну, іди сюди, Біля. Іди сюди. Ну, іди сюди. Куди прямуєш? До Корневища. Недалеко. 2 години добиратися. А там що? Приїде Урал в школу за моїми друзями. Ну і я з ними. А ви з села? Села.
Діла, візьміть мені квиток до Корневища. А тата з мамою нормально влаштувались? Та не нарадують. А тебе що, назад тягне? Тягне. Ну, брат, тоді біда. Коли один в ліс, а другий по гриби. Ну, давай гроші. Оце візьми. Я пішов. А ти що все тут з'їв? Ясно? Вставай, пацан. Вони тебе русі норовлять трепанути. Це моє. Ну, ходімо. Гроші давай. А? А? Дивись на цей чорний чемодан сюди. Можна я сам? Можна. Квартира з Варечевих? Так. І ти тут. Ну, а мама, тата, баба, дід є? Я сам є. А ви прийшли підлогу натирати? Я прийшов піаніно настроювати. Ви це, роздягайтесь. Ах, так, так. Зараз. Та нічого, я так. Слухай, а де воно? Сюди. Яке коричневе. Тобі не холодно? Жарко. Там що, холодно? Целя, у тебе чай є? Взагалі. Батя купив піаніно. Ого. Зараз прийшов настроювач, настроює. А я на кухні варю чали, ті, що ви мені надіслали. Фея не з'явилась? Це не твоє місце. Це не твоє місце.
Чого? А чиє ж це місце, хвостат? Та менькі на місце. Ану, іди звідси. Чиє? Хто такий? Де? В упор не бачу. Давно не отримав, зай? Тоді зараз. Це швидко. Від кого? Від вас що? Слухай, брате, чим ти мене поїш? Що, вбитись? Давайте надіп'ю з вашої. Ні. Може, ти життя вирішив попрощатися? А я повірю. Жартую. Жартую. Це чай. А, все одно. Слухай, брат. Можна я присяду там? Там, на ліжку. Звичайно. Вона зникла, а мене забрали батьки. Я її чекав цілий місяць, а вона не з'явилась. Місяць. Ну, добре, відвезли, так відвезли. А ти не переборюй себе. Хочеш згадувати, згадуй все. Згадуй Родофею, своїх друзів. Слухай, братику. Ти розумієш мене чи не зовсім? Не зовсім. Розумієш, я вірю в тебе. Ось ти виростеш. Навчися малювати, намалюєш її. Навчися грати, зіграєш про неї. І все буде гаразд. Ось побачиш, брате, все буде гаразд. Ніколи нічому не навчусь. Послухай, ти віриш мені? Так. Знаєш що? Знаєш що? А ходімо зі мною. Я? Пічку? А дрова є? Якщо не заблукаєш, знайдеш. Ha ha ha!
червінних вовків не буває. Я тепер усе буду знати про тебе, фей. Іди до села, та маленька з пацанами. Побачи твої сліди. Іди до молоду. Фея з'явилася. А що ж бородатий той? Не стежив чи що? Каже, що ланцюг обірвався. Щоб ручна лосиця та й сама ланцюг обірвала? Ти ж чого? Так це, каже, звір її налякав. О. Треба вальс поставити. Так. Глянь, що в світі діється. Дивно. Кому це ти? Та нареченій нашій. Кому? Та Нюрі Городниковій. Який Нюрі? Городникові. Думаєш, я нічого не знаю? Ні, а що таке? Ага. Так і сяюся. О. Ти б сказав їй, а то сидиш, стохнеш. І весілля зіграємо. Ну все як у людей. Так це ж невідомо, що вона скаже, а потім... Мабуть, скаже добре. Тільки спитати, звичайно, для годиться треба. О, зараз піди і спитай, поки на роботу не пішла. Як? Треба, а, треба зараз. Треба зараз. Ти швидше. То не зараз. Ну як же, мені ж треба поголитися і... Ти чуєш весілля? Ось воно. Не жилися вона, все одно не жилися. У неї ж цепок на шиї залишився. Та що ж тепер робити, а? Снайпери! Снайпери, заготовлювачі приїхали. Я їм сказав вийти ту, яка з цепком. Біжи, біжи, фея. Не туди. Отримав велік. А дядько Іван – прося. От ви
Вони удвох і спіймали фею, прив'язали її цепу. Так їм твій батя звелів. Відько з Саньком вирішили піти з дому. В гнізді будемо жити поки що. І я з ними. Не залишати ж їх самих. Так їм твій батя звелів. Твій батя звелів. Батя звелів. Батя. Батя. Звелів. Звелів. Батя. Батя. Батя звелів. Батя. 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 Підемо по моїй команді. 3, 4. Гад, ну пішли звідти. Був би зараз на самопал. Ай, мам! Відько! Зараз, ось тобі. Потерпи. Ну, потерпи. Відько, потерпи. Відько, відько. Танцюй з нами! Мінько! Синок, ну! Танцюй! Синку! Танцюй! Синку! Ну! Танцюй! Ну, фотографа! Фотографа! Де фотограф? Давай сюди фотографа! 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 Нехай він клацне нас! У трьох! У цьому домі! На килимі! На килимі! А, да. А ну давай. Да, давай. Роздягайся. Роздягайся. Вот так, свинку. Зараз вилетить ташка фазан. Мабуть, промазав. А тепер усі разом! Всі! Всі! Де другий фазан? Зараз буде другий фазан. Та чого ти? Позиція? Літо сюди. Що? А за синку! Зараз покажи гостям, на що ти здатний. Не соромся. Ще місяця не минуло, як я купив йому піаніно. І ось він уже собі щось там бренькає. Самоучка. Усі великі люди були самоучками. Не потрібні їм ніякі музичні школи. Правда, синку? А тепер усі в ту кімнату. За мною! За мною!
Ну, ну, що ж там покаже? Правильним курсом іде. Сліби, я не душу холодя. Дай, дай. А ну, синку, давай. Не зганьби батька. Я нічого не знаю. Що робиться? Давай, давай. Я нічого не знаю. Не балися, синку. Ти ж грав. Усі чули, і мати чула. Я сама чула. Уляна, ти чула? Чула, як він грав. Ну? Ось бачиш, скільки поважних людей тебе просять. Ну давай, давай, не прикидайся. Я не буду. І ти будеш. Не буду. Ось. Та годі, Вася, ну не хоче пацан іншим разом заграє. Пішли потанцюємо. Ні, він буде грати зараз. Сьогодні. Василю! Нормально, батько, нормально. Почивай. Ти хочеш? Що тобі заважає? Що у тебе в голові? Га, що, колись з тебе вийде ця дурь? Колись з тебе вийде ця дурь? Чи ти хочеш, щоб я її вибив? Ти хочеш, щоб я її вибив? Га. Ну дивись. Дивись. Оце тобі заважає. Оце тобі заважає. Оце у тебе в голові. Оце. Оце. Чого, Мінько? Діду, мені страшно. Приснилося щось? Не знаю. Діду, я чогось боюсь. Чого ти, Мінько? Діду, мабуть, я помираю. Що ти плетеш, Мінько? Простись, Мінько!
машину купили, а він? Вчителька скаржиться. Я винен. Балував його. Треба було суворіше виховувати. Та куди вже суворіше так? Ну, тепер то ясно. То ясно, то ясно. Та усе чудово. Нехай 2 дні полежить. Хлопчик дуже вразливий. Температура невелика є, але і сном це пройде. Ну, добре.